Пане Людвих, я вас вітаю. Росія шантажує Україну підірвати Запорізьку АЕС. Якщо припустити, що окупанти таки наважаться це зробити, якими можуть бути наслідки? І які можливі сценарії, враховуючи, що зараз більшість реакторів у стані холодного зупину? Вітаю. По-перше, стосовно, якщо наважиться, з великою ймовірністю наважиться. А от стосовно сценаріїв, вони дійсно суттєво різняться, і найбільш ймовірний – це ніякого апокаліпсису не буде. І єдине, що вони зроблять, це виведуть з ладу всі енергоблоки Запорізької АЕС з тим, щоб ми не могли протягом року чи декількох років відновити їх роботу на мережу національну. Це найголовніше. У найгіршому випадку також апокаліпсису не станеться. Бо справа в тому, що дійсно всі реактори у холодному стані, лише один у гарячому, але з точки зору можливого терористичного акту великої різниці між ними нема, лише різниця у часі та у сценарії, який буде реалізований відносно конкретного енергоблоку, не більше того. У найгіршому випадку ми отримаємо забруднення стронцієм та ізотопами цезія близько до того, що ми мали після аварії на Чорнобильській станції десь через півроку рік, оскільки короткоживучі радіонукліди вже їх немає у ядерному паливі всередині реакторів, і тому у гострій фазі йоду не буде і інших коротишів не буде представлено у повітрі. Загалом, чи важко підірвати подібний ядерний об'єкт? Чи враховувались при проєктуванні ймовірні такі сценарії? Дурна справа, не хитра. Сценарії на кшталт терористичного акту, вони не вкладаються в той перелік можливих аварій, які розглядаються у проєктному обґрунтуванні безпеки. Взагалі, ведення військових дій теж не розглядалося в проєктному обґрунтуванні. Чи реально створити аварійну ситуацію на станції, якщо, наприклад, атакувати ЗАЕС ракетами? Безумовно, реально. Справа в тому, що енергоблоки, як вітчизняні, так і закордонні, між іншим, вони не розраховані на падіння важкого літака навіть. Вони витримують лише падіння легкого літака на кшталт винищувача. Тим самим, якщо туди все ж таки спрямувати ракету, то руйнації будуть достатні для того, щоб спричинити достатньо масштабну радіаційну катастрофу. Який радіус ураження буде у разі аварійної ситуації? Які фактори впливатимуть? Це суттєво залежить від того, який саме сценарій безпосередньо аварії відбудеться. У найгіршому випадку карта забруднення буде така сама, як і після Чорнобильської аварії. Єдине, що, як я сказав, там не будуть присутні короткоживучі радіонукліди, але у гострій фазі, у повітрі, у радіоактивній хмарі будуть присутні і стронцій, і ізотопи цезію. Власне кажучи, дистанція, яка принципово може бути заражена, це вона нараховує сотні, навіть тисячі кілометрів. Справа в тому, що чим далі, тим менше буде інтенсивність. Але це найгірший, я повторюся, випадок. На мій погляд, це практично неймовірний варіант, оскільки, скоріш за все, головною метою буде нанесення максимальної економічної шкоди Україні. Евакуація у 50-кілометровій зоні. Як швидко це має відбутися, аби звести до мінімуму вплив радіації на людей? Загалом то кажучи, до того, як наблизиться радіоактивна хмара, бо радіація буде розходитися з швидкістю вітру, а максимальна швидкість вітру при суттєвих
при суттєвих великої потужності буранів, там, штормів, це 100-110 кілометрів на годину. Але це максимально, це відбувається один раз на рік. Зазвичай швидкість десь між 20 та 50 кілометрами на годину, відповідно, і забруднення, скажімо так, радіоактивна хмара досягне тих населених пунктів, які розташовані поблизу, за відповідний час. Тобто евакуація має відбутися щонайменше, якщо готуватися до аварії, то за півгодини до аварії, з тим, щоб автобуси евакуаційні встигли від'їхати. Але в разі, якщо цього не можливо зробити, то краще за все ж таки закритися у закритому приміщенні, закрити всі вікна, двері і одягнути маску, дочекатися, коли наступить організована евакуація, і про це буде об'явлено або по радіо, або по телебаченню, залежно від того, яким каналом ви користуєтеся. Що порекомендуєте людям у випадку екстреної ситуації на ЗАЕС? Чи варто приймати пігулки, препарати для йодної профілактики? І коли це треба робити? В першу чергу не знаходитися на вулиці і, як я сказав, закрити вікна, закрити двері і уважно слухати і виконувати ті приписи та вимоги, які будуть надані місцевими органами, зокрема Державною службою з надзвичайних ситуацій. Ні в якому разі не треба ні перед аварією, ні під час аварії, ні після аварії. Справа в тому, що того радіоактивного йоду зараз немає в атомних енергоблоках. Він весь за півроку розпався. Його період напіврозпаду всього 8 діб, а реактори зупинені вже більше ніж півроку. Це стосується саме Запорізької атомної станції.